Наприкінці 20-х років 20-го століття в Совдепії востаннє дозволили відсвяткувати православне Різдво 25 грудня. А в 37-му Святий Миколай був замінений на Діда Мороза, який до 18-го століття вважався злим духом півночі. Він прийшов до нас з Москви, прямо з ялинки на Червоній площі. Взув валінки на босу ногу, напялив тулубчик поверх брудного тіла, на виході випив для хоробрості, не закусуючи, 150, ще півлітру всасав по дорозі і приїхав в акурат такий, яким його для нас запланували. Він приїхав навчити розказувати віршики на табуретці, водити хароводи навколо ялинки, привів із собою внучку, красавицю вельми специфічної наружності і обов'язково в кокошнику. Він приїхав не для того, щоб подарувати мандаринку і цукорочку, для того, щоб заспівати Щедрика та У лісі лісі темного. Він прийшов замінити Миколая і вкрасти Різдво. Затоптати його валянкам, засміяти, заглушити своїм «С Новим Годом!» Поставити на Різдво віршик з олів'є і табуреткою. І йому це майже вдалося. Тому запам'ятайте, Діда Мороза не існує. Він не справжній. До нас приходить святий. В нього багато імен. Санта-Клаус, Святий Миколай, Пер-Ноель, Йолопукі, Крампус, Сінтеркласс, Міклаш і ще багато інших. Раз на рік він спускається з неба, щоб провідати діточок. Чемних і не дуже, слухняних і ні, маленьких і зовсім дорослих. В нього немає табуретки, і він не п'є 150 перед виходом. Йому не важливо, чи знаєте ви віршик чи ні. Він нікого не заміняє і не перекрикує, не затіняє, він дарує. Дарує віру, в диво. Діда Мороза не існує, для мене принаймні. А у Миколая і свята я вірю. От такі справи. Любі друзі.